У результаті теракту і діл у Сирії загинули 26 цивільних. У п'ятницю, 17 листопада, в сирійському місті Дей-Рез-Заур в результаті підриву автомобіля загинули 26 осіб. У сирійській центрі моніторингу за дотриманням прав людини повідомили, що всі загиблі внутрішньо переміщені особи. Серед жертв було 12 дітей. Передає АФП десятки осіб отримали поранення. Кількість загиблих збільшилася через велику кількість важких поранень, сказав директор Сирійського центру Рамі Абдельрахман. Правозахисники повідомили, що теракт влаштували бойовики терористичної організації Ісламська Держава, яка за останні кілька місяців втратила колишній вплив в Сирії. Державне інформаційне агентство САНА також повідомило, що терористи і ДІЛ атакували скупчення переміщених сімей з Дейр-Ез-Заура. В результаті чого загинули 20 осіб і 30 отримали поранення. Нагадаємо, що 17 жовтня сирійські демократичні сили і загони курдської народної самооборони відбили у терористів столицю іділ місто Радка. 2 листопада сирійська урядова армія і її союзники взяли під повний контроль місто, дейр ез Заур на сході Сирії, вибивши звідти бойовиків іділ за матеріалами сайту news Граком.